Добрий вечір. Я запрошую вас під абажур. Сьогодні ми будемо говорити про сакральне мистецтво. Сакральне мистецтво, воно має просто колосальний вплив і колосальну енергію на духовну сферу людини. От ви помічали за собою, що коли ти заходиш в храм, коли ти знаходишся під час служби, звичайно, ти бачиш розписи на стінах, та, звичайно, ти бачиш ліки святих, звичайно, ти бачиш різні біблійні сюжети. І це якось по-особливому на тебе впливає. І ти в якийсь момент от помічаєш оце піднесення руху душі над рухом розуму. І пояснити, чому це відбувається, не знаю, чи варто, чи ні для себе самого, але воно є. Сьогодні у мене у студії людина, це художник, іконописець, який дасть відповідь нам на це запитання, і не тільки, тому що ми будемо говорити і про його роботи. Це Андрій Штогрин, який приїхав до нас з Кам'янця-Подільського, і я дуже рада його вітати. Добрий вам вечір. Добрий вечір, пані Наталія. В продовження вашого короткого вступу хочу сказати, що це все-таки тема, яка може бути дуже цікава для дуже вузької аудиторії, але тим не менше нам буде цікаво її розкривати, наближувати, так сказати, глядачів, тому що це повинно бути все-таки більш популярно і, можливо, більш доступно всім, хто цього заслуговує, хто цікавиться, хто задає собі безкінечні запитання. Ну, заради цього, власне, я вас і покликала, тому що, власне, розумієте, ви дійсно робите цю роботу, але наші глядачі мають знати взагалі, які у нас є спеціалісти, і що людина представляє, який напрямок мистецтва і так далі. Все ж таки, спочатку, чи є у вас відповідь от на те запитання, яке я поставила з самого початку в підводці своїй, от як впливає на нас сакральне мистецтво? Перед тим, як ми з вами почнемо, я надзвичайно хочу зосередитися на речах, які цікавлять сьогодні Україну, згадати наших безстрашних воїнів. Це надзвичайно болюча для нас сьогодні тема, це надзвичайно болюча тема для мене особисто, і тому я віддаю шану, повагу, і тут без слів захоплення неможливо згадати про те, що ми все-таки змогли виховати покоління людей, які готові віддавати, жертвувати своє життя, здоров'я. Нехай береже вас Господь, нехай цілими вертаються наші сини, ви нам потрібні живі. Я вас підтримую. Ми в наших програмах неодноразово про це говоримо і абсолютно підтримую, тому що, ну, ця страшна війна, вона не має права на існування. І слава героям України, слава. Так, і тепер про сакральне мистецтво. Тема така, знаєте, дуже специфічна, але, тим не менше, кожен з нас буває в церкві, кожен з нас звертає увагу на розписи, кожен з нас задає собі запитання про те, хто ж там зображений, чому зображений. Чому такий погляд? Ви казали, так сказати, готуючись до програми, про те, як так стається, як так справляється, що зображення на нас діє, впливає на нас, скажімо, ми опиняємося в центрі уваги, коли ми заходимо в храм. Все це речі, які розвивалися, скажімо, не один десяток, сотню, тисячу років. Ви розумієте, що для того, щоб можна було говорити про сакральне мистецтво, повинна була постати спочатку архітектура, повинна була розробитися інженерна думка, тому що це все речі, які абсолютно взаємопов'язані. Що стосується будови, що стосується архітектури, що стосується архітектурного стилю, все це речі абсолютно нам близькі, оскільки кожен з нас ходить містом, більше того, виїжджає за кордон, бачить це все наочно. Ми, може, трошки в цивілізаційному плані віддалилися від основного буття, так сказати, європейського, але тим не менше ми намагаємось бути європейцями, а це означає, що ми повинні витримувати якийсь стиль, повинні витримувати традиції архітектурні, мистецькі, мистецтвознавчі. І тут ми попадаючи в храм, так сказати, в великий об'єм різного роду специфічних співставлень естетичних, сакральних, архітектурних, як я вже називав, і в тому числі цих, які ми бачимо перед собою в церкві. Про що йдеться? Традиційно церковне малярство,
походить з стародавнього Єгипту, точніше, основи іконопису походять з стародавнього Єгипту, і ми можемо віднести їх до стародавніх фаюмських портретів, які традиційно прийшли спочатку зі стародавнього Єгипту на європейський континент і усталилися, увиразнилися в умовах стародавньої Греції, потім християнізованої Греції і перейшли до форм зображення, які набули ознак іконопису. Угу. Це було пов'язано з технікою, з технологією і саме основне, що з реалістичністю зображення. Ось, очевидно, той традиційний портрет, який існував на той момент, в той час, давав можливість проявитися з точки зору технології саме у такому напівреалістичному іконописному зображенню. Uh-huh. Те, що ми маємо на сьогодні, це величезне наслоювання різних стилів. Те, що ми маємо на сьогодні, це стилі, які перейшли через нутро європейської цивілізації, через реалізм, відродження, через академічні види мистецтва, точніше, через академічний стиль в мистецтві. Пройшли відродження, як я вже казав, і прийшли до нашого часу. З однієї сторони мало спотворені, мало змінені в вигляді абсолютно традиційному іконописному, а з іншої сторони церковне мистецтво, академічне, яке розвивалося в період барокко, починаючи з відродження рококо, воно набуло в свою чергу своїх ознак, залишаючи атрибутику, залишаючи певні моменти все-таки традиційними, трошки видозмінившись з точки зору естетичної. Угу. Вас називають таким подовжувачем українських національних традицій саме в іконописі. І дуже тішуся і хочу привітати вас з тим, що у вас вийшла авторська книга «Мій неовізантинізм». Так. От я чому так от наголошую, тому що візантійський стиль, зрозуміло, неовізантизм, школа Бичука, та теж ніби трошечки є інформація, чому саме така назва. Ви зараз нам це поясните і презентуєте нам цю книгу. Книга вийшла друком минулого тижня, це 17-й рік, видавництво Олени Теліги, друкарня, яка називається «Рута» в Кам'янці-Подільському. Наклад дає можливість видати її достатньо якісно. І треба віддати належне сьогодні в такий непростий час людям, які зуміли, які мають можливість, а більше того, які кохаються на мистецтві, дають можливість проявитися художникам, видавцям, письменникам, митцям, мистецтвознавцям і підтримують книговидавництво. Це Олександр В'ячеславович Слободян, який плекає наше мистецтво, який підтримує книгописці, допоміг у виданні. Тому я не можу його згадати і щиро йому дякую за те, що він підтримує художників, дає можливість увиразнитися і самовиразитися. В селі Іванківці минулого року, мені здається, відкрилась церква та Вознесіння Господнього, яку ви розписували. І саме оцей розпис, і розповідь про цей розпис, і ваші якісь погляди, і ваш почерк лягли в основу цієї книги. От, розкажіть нам трошки більше про це. Ну, скажімо, зовсім завантажувати глядачами термінами ми не будемо. Ми будемо говорити про те, що книга, перше, присвячена розписам. По-друге, я намагався у пояснювальній частині книги, ну, це навіть не книга в традиційному вигляді, це альбом у вигляді такої книжки, який включає в себе ілюстрації, фотографії зображень, фотографії ікон і короткі анотації, пояснення, короткі історичні довідки. Більше того, історія становлення християнства – це не одноманітний, однобокий процес, це все-таки широкий шлях, який мав свої десь позитивні, десь складні віхи. І тому те, що ми маємо сьогодні, це такий увиразнений вигляд історичний, який дійшов до нас у такому абсолютно своєрідному вигляді. І ми, в свою чергу, намагаємося віддавати належне традиційному, все-таки іконописному, так званому візантійському стилі, намагаємося наблизитись до
технічних, технологічних основ і дати можливість нашим глядачам, вірянам, приблизитися до цієї європейської християнської цивілізації через зображення традиційних ікон. Угу. Чому так сталося? Тому це сталося через те, що, скажімо, є життя громадське, є життя, скажімо, державне, а є життя церковне, яке так само сповідує свої закони, свої постулати, свої канони. З однієї сторони, здавалось би, мистецтво достатньо вільне для того, щоб мати можливість щоб творити, проявити. А з другої сторони, воно має певні канони. А з іншої сторони, воно все-таки випрацювало, церковна традиція випрацювала свої обмежувальні, так би мовити, параметри, які не дають можливість абсолютного творчого підходу для того, щоб мистецтво іконописне, традиційне, церковне залишалося в певних межах. А скільки авторства, бо зараз наші глядачі бачили, в принципі, деякі розписи, скільки авторства от саме стосовно церкви в селі Іванківці, саме от як ви оцінюєте, наскільки там відсотків? Чи... Якщо говорити дуже відносно, то це відсотків 60, але це так само моє сприйняття. Глядачі, звичайно, будуть, можливо, більш критично дивитися на це. Мені надзвичайно цікаво буде почути їхню думку, якщо хтось зацікавиться. Ну, знову ж таки, треба бути в цій темі для того, щоб це оцінювати. Тема цікава, тому що церква Іванківці знаходиться все-таки в рекреаційній зоні, це близько буквально там кілометрів 5 до знаменитих курортів Сатанова. Uh-huh. Там є пряме сполучення асфальтною дорогою. Це Городоцький район? Це Городоцький район нашої області. І це буде надзвичайно цікаво, оскільки шляхи сполучення, можливість побувати в будь-якому закутку, який знаходиться біля Сатанова, а саме в Іванківцях, дуже надзвичайно зручні. Uh-huh. І тому побувати там буде і цікаво, і корисно. І я думаю, що і тепер, і ще й отримуючи естетичне задоволення. А ви знаєте, завдяки Зої Діденко, її програмі «Свою країну любіть», там вони свого часу були тоді, коли церква відкривалася, і так сталося, що туди приїхав патріарх Філарет. І в нас зараз є можливість подивитися деякі ваші розписи і навіть почути його. Так. Храм прекрасний, а ще прекрасніші люди, які відвідують цей храм, бо храм як споруда, без людей – ніщо. А коли люди відвідують і благодать Божа осіняє цих людей, то це є те прекрасне, до чого ми йдемо. От такі добрі слова від Філарета. А дайте мені книжку. Я от зараз просто хочу нашим глядачам дійсно показати, якщо потрапить до рук. Я вже її поки що продивилася, я ще не читала, але декілька таких абзаців, декілька речей я, звичайно, знайомилася. Дуже доступно, до речі, дуже цікаво. І дійсно це така авторська книга Андрія Штогрина і такий альбом. Отут є оця церква в селі Іванківського Городоцького району. І, звичайно, тут є розписи, усі ви зможете побачити. До речі, от що ми говоримо з вами про українські національні традиції. Та? Вам допомагала ваша дружина розписувати? Дружина була моїм порадником, дружина була моїм радником і консультантом. Більше того, ключові принципові речення я приймав тільки консультуючись з нею, оскільки перше, що в мене достатньо самого досвіду, але завжди критична думка зі сторони варта бути розглянута, почута, тому що буває так, що око замилюється. І дуже важливо, коли вчасно, а дружина все-таки професійний художник, член спілки, між іншим, Хмельницької обласної спілки художників Національної спілки України. В неї з точки зору, скажімо, загальної художньої навіть більший досвід. І мені було цікаво почути щодо критичну думку щодо самого іконопису. Угу. Нас час впливає. Я би дуже хотіла ще представити вас і в інших роботах, тому що, знаючи про те, що от Іванківці – це одна з останніх робіт, яку ви церкву розписували, але ви також дуже плідно співпрацюєте з Польщею. Є ваші роботи і в Варшаві, і в Ольштині, і в Лєльково,
Лельково. Так. Тому трошечки давайте про це розкажемо. Як пішла співпраця і що саме ви там робили, що сьогодні можуть навіть побачити? От я була в Ольштині півроку тому на телевізійному фестивалі. І якби я знала, що вже, ну, наш земляк, ну, я знаю, що ви народилися в Червонограді, так. Та? От, і вчилися у Львові, але вже 25 років ви проживаєте в Кам'янці, тому я можу вже так говорити. Так? І що там є його робота, я би повела туди усю групу і сказала, подивіться, та? Це наші подоляни от, роблять такі справи. Значить, дуже коротка хронологія. Це стосується часу мого приїзду 92-го року і, скажімо, на цей час організації конференції, а точніше сказати, навіть семінару, я вже точно не згадаю, але точно знаю, що це було присвячено оборонним спорудам Кам'янця-Подільського. І була делегація з Польщі, і в числі цієї делегації був чоловік дуже достойний, один з архітекторів, авторів і відбудовників, реставраторів центральної частини Варшави, яка була зруйнована під час Варшавського повстання. Українець за походженням, племінник одного з фундаторів, засновників організації, питомої української організації «Пласт». Богдан Боберський, архітектор, який відбудовував Польщу. Натомість він є племінником Івана Миколайовича Боберського, засновника «Пласта». Так що питомо і це традиція... через нього почала співпраця, так? Ні, через нього не почала співпраця. Співпраця почалася з активності і наполегливості, більше того, такої активної життєвої позиції пана Богдана, який ще в 69-му році. В 1969 році на основі власних спостережень, власних розробок, власної участі відбудови Варшави прибув сюди в Кам'янець для так самої можливої співпраці для відбудови Кам'янця-Подільського, тому що історична частина Кам'янця до сих пір відсутня, вона потребує і дослідження, і відбудови. Те, що ми маємо сьогодні, воно досить неоковирне, але тим не менше є люди і були люди, які завжди хотіли брати посильну участь. Він, прибувши сюди, почав співпрацювати з тодішнім директором-заповідником Хотюном Георгієм по батькові, вже не згадаю, здається, теж Миколайовичем. Це вже неважливо, так, настільки. Навізав, так. Але це все історичні особи з точки зору Кам'янця. Він же, прибувавши в інший час, співпрацював з директором музею, давав можливість виїхати делегаціям, сприяв активній співпраці наших українців, української діаспори з архітекторами, які виїжджали туди на співпрацю в Польщу. Таким чином ми з'явилися, у нас з'явилася можливість співпрацювати з українською громадою в Польщі, користуючись нагодою, маючи можливість передати, скажімо, через інтернет, я знаю, що ви викладаєте свої програми в інтернет. Так, наші глядачі в Ютубі, на нашому сайті можуть побачити. Їм теж буде цікаво почути, що про них пам'ятають, їх люблять. І повертаючись до співпраці з Польщею, перша робота відбувалася в Лельково. Це був іконостас і мозаїка 1995-96 рік, пізніше Ліцбарк по-армінський. Після цього були іконостаси, скажімо так, фрагментарної моєї участі на рівні консультації, окремих робіт. Так само і в Лелькові, так? Не тільки в Лелькові, в інших містах, оскільки українці розселені компактно по всьому периметру польського теперішнього західного, північного кордону. Більше того, скажу, є села, які на 90% зараз складаються з населення України. Це ті самі області, які граничать з теперішньою Калінінградською областю. Пізніше, ні, до речі, там є достатньо. Так, велика громада Ольштина якраз постала, тому що це найбільше чи одне з найбільших міст півночі Польщі. Ми зараз, до речі, побачимо роботи ваші з Ольштина. Ви ж там робили храм Пресвятої Богородиці. Так, моя участь там теж фрагментарна. Я робив фасадну мозаїку. Фасадна мозаїка, так, в Ольштині. Це робота 2003 року. Одна з найбільших мозаїк Польщі, я думаю, що українцям буде
буде цікаво, хто буде принагідно в Польщі, вихід з центрального двірця, повертаєте голову наліво і одразу бачите величезний український храм. Більше того, українська громада спромоглася збудувати приходство. Це Штинська преса от писала про так, вас теж. Спромоглася за власний кошт збудувати не тільки величну церкву, не тільки її оздобити, але й змогла збудувати приходство, так зване, яке дає можливість приїжджим, колективам, культурним діячам, співакам і хористам бути там, виступати, мати можливість організовувати концерти для української громади Вольщини. Ну, це честь і хвала, як то кажуть. Ми бачили ще фотографії з Варшави, з кладовища православного. Так, та? Так. Там також є стела, надгробок, я так розумію, та? Українським козакам. Оскільки часу дуже мало, я мушу сказати і згадати Дмитра Павличка, який був активним фундатором особисто і члени нашого посольства. Це якраз був час 2000-2001 рік. І постала ідея так званого відновлення українського поховання на на кладовищі, православному кладовищі Варшави. Це так званий цвинтар на Волі, який має два великі поховання наших так званих козаків. Це насправді січові стрільці, вони називаються місцевим діалектом козаки. І Дмитро Павличко залучав мене в якості навіть не працівника, а людини, яка кваліфіковано може довести до кондиції пам'ятники, меморіальні місця в плані золочення, доведення його до такого представницького вигляду поховань, справжніх поховань і меморіальних пам'ятників кладовища. Це важливо, оскільки там поховані не тільки січові стрільці, які в свій час були в Кам'янці, після цього були інтерновані в Ланцут. Це містечко, де був військовий табір в Польщі. Це люди, які дійсно питомо перейшли з нашої землі, деякі були навіть тут призвані в українську в народну армії Української Народної Республіки. І таким чином, коли ці два фронти зійшлися між собою, з однієї сторони більшовицький, а з іншої сторони польський фронт, вони були видавлені на захід. І таким чином вони, хто опинився на заході, хто на сході, вони розчинилися, але до моменту так званого Варшавської битви 20-го року, де вони так само потім брали участь в підрозділах польської армії. Тому історія дуже важлива, як для українців. Про це, звичайно, наші питомі українці в Польщі знають. Нам просто про них треба теж згадувати, оскільки вони заслуговують на те, щоб їх пам'ятали. Не дивлячись на результати війни, вони виконали від свій обов'язок до кінця, так сказати. Ви зараз проживаєте в Кам'янці-Подільському вже 25 років у так. цьому місті. А є там ваші роботи? В Кам'янці-Подільському є мої роботи. Більше того, ми починали як поліхромісти в церкві, так званому колишньому музеї релігії. Тепер це собор на польських фольварках Георгія, так званого Юрія Побідоносця. Брали участь. Пізніше це був іконостас церкви Петра Павла, яка знаходиться на теперішній вулиці Татарській. Капличка лікарні так званої Електронівської, тепер рекреаційний центр, ну і окремих ікон більше 400, так що вони просто розійшлись по руках. Слухайте, ви таку пам'ять по себе просто залишаєте? Дуже важливо згадати, я перепрошую, да, будь ласка. Пані Наталі. Остання робота, в якій я брав участь, це була суміжна робота. Чому згадали пана Богдана Боберського? Оскільки концепція реновації церкви, теперішньої церкви Святого Йосифата, колишнього костелу. От зараз ми, власне, і бачимо на екрані. Колишнього костелу Тринітаріїв належить так само перу Богдана Боберського, який запропонував концепцію. Більше того, ця концепція була запропонована gratis, співпраця зі священниками. На той час і на цей час в частині пропозицій і проєктів не передбачає особливої оплати. Він витрачав свої зусилля і час можливості, навіть будучи на пенсії, приїжджав сюди, робив ці проекти, більше того, консультував і курував цю роботу. Він зараз старенький, йому 95 років, ми віддаємо йому шану. Ну, я бачу, що це така знакова постать. Але робота залишається, ми можемо її бачити сьогодні, вона реалізована, це іконостас, реставрація вівтаря, дуже, дуже цікава, оскільки вона знаходиться на вході
на вході на вулицю, яка веде до фортеці. Кожен з туристів, хто буває в Кам'янці-Подільському, він проходить біля цієї церкви, колишній костел тринітаріїв, і можемо бачити реалізацію іконостасу по проєкту пана Богдана Боберського з участю різьбярів Олександра Хаєцького, мою як проєктанта і так званого менеджера. І обов'язково необхідно згадати художника, який присвятив свій час натхнення розпису саме зображень. Це Микола Анісімов, який реалізувався в житті як художник-графік. Сьогодні ми маємо як у його художника-іконописця, художника-портретиста, художника-графіка. Він досить знаний, оскільки він широко представлений в інтернеті. За прізвищем сьогодні можна знайти будь-кого. Знаєте, на жаль, от просто вже секунди нашої програми спливають. Наостанок я би просто хотіла от вас запитати, мені цікаво, от після того, як ви завершили роботу, от особливо Іванківці, це такий пласт от власної авторської роботи, ви відчуваєте піднесення чи спустошення? Я відчуваю з однієї сторони піднесення, оскільки вдалося реалізувати все, що колись задумувалося, але кожен критично налаштований, особливо художник, людина, яка прагне не тільки творчої. Досконалості ми такі. Навіть не досконалості. Досконалість само собою прагне в першу чергу реалізація. Для того, щоб ця реалізація виходила повноцінно, має бути критичне відношення. І, очевидно, деякі речі сьогодні звучали би і зображались би трошки по-іншому. Я вам дуже дякую за участь у програмі. Щиро дякую за запрошення. Знаєте, я вам тільки скажу, що я пишаюсь знайомством з вами. Дякую. Щиро вдячний. Дякую нашим глядачам. Не соромтеся знати більше. Пізнавайте дійсно тих людей, які поруч із вами живуть, бо ми часом дійсно не знаємо, хто поруч із нами. І на цьому наша програма завершена. Ми з вами обов'язково побачимося під абажуром. До побачення. До побачення.